От, власне, така думка про те, що в разі того, якщо росіянам вдасться все-таки взяти Бахмут, що, звичайно, ми не віримо і всі надії покладаємо тільки на тих військових, які там, російська пропаганда продасть це своєму електорату як величезну перемогу, як взяття Берліну, але скільки зубів їм там доведеться обламати для того, щоб було що сказати їхній пропаганді, тому що є ще інформація про те, наша розвідка про це повідомляє, що, власне, цілі групи мобілізовані, вони просто тікають з фронту росіян, тому що розуміють утопічність всієї цієї ідеї. Ну, звісно, Бахмут, да будь-який зараз місто більше 50 тисяч уже для ворога величезна перемога, тому що вони втратили і Куп'янськ, і Лиман, і всі інші великі міста, в тому числі і Херсон. Ну, після Херсону, я думаю, буде виглядати так собі перемога в Бахмуті. Але ж в Бахмуті воюють якраз ЧВК Вагнера і інші найманці, ну, які так себе називають дуже голосно, але на самом ділі такі собі воїни, так собі одягнені. І зараз, я думаю, Пригожину потрібна дуже велика перемога, щоб показати, що його армія ефективна, що вона заслуговує на ті величезні кошти, які витрачаються на неї, заслуговує на нові види обладнання, там бронетехніки, танки і все, що осталось в російській армії. Але російська армія повинна була взяти, мені здається, ще до зими вони обіцяли, що вони візьмуть і Часів Яр, і Бахмут будуть місцями їхньої дислокації і зимовки на цю зиму, яка вже наступила. Як ми бачимо, за 3 місяці, коли точаться, ну, такі вже запеклі страшні бої, ворог просунувся в деяких місцях на 1,5 кілометра, в деяких місцях на 700 метрів, а декілька сіл навіть втратив. Що стосується наших позицій і взагалі, як зараз там нашим хлопцям на передовій прямо в окопі, ну, я вам скажу, що найважчі зараз часи, тому що дуже холодно в полі, я це на своїй шкірі відчув, неймовірно холодно одягають хлопці, я одягав там по 3 пари шкарпеток, навіть шкарпетки з підігрівом, рукавиці пухові, будь-які, замовляємо і всякі грілки і так далі, тому що, ну, неймовірно холодно, а треба зберігати режим тиші і режим світового маскування, тобто ніякі вогнища там не розведеш, навіть штокопна свічка може завадити. Тому тримаємося, знаємо, що дуже багато обморожених, контужених і просто... Пане Ярославе, чи чуєте студію? Є вона на зв'язку? Знаємо, що їм буде, да, не переливки, що вони всі замерзли там, очікуємо на морози, самі будемо триматись, українська земля гріє наших славетних воїнів, а думаємо, що ворог не тільки буде здаватися, а буде і повертати зброю проти своїх командирів, як вже були випадки, і на нашому напрямку теж. І буде масово дезертувати чи розстрілювати своє недолуге командування. Ну, а так як в них ні бойового духу, ні бойового братерства немає, ні злагодження, нічого, воюють вони так собі, і сотнями, і тисячами вже валяються, аеророзвідка нам показувала, валяються просто на полі, там собаки бродять, мабуть, їх доїдають. Ну, така доля кожного солдата, який сюди прийде, тому ваші новини про те, що можна здатися за допомогою дронів, гарячої лінії і так далі, треба їм дати максимальну можливість покинути цю війну, і у них є 2 виходи, як ми бачимо, чи здаватися, чи вмерти. Я думаю, вони будуть здаватися, ми будемо їх міняти на наших героїв, які зараз в полоні, і все буде Україна. Пане Ярославе, а ви от говорите про випадки, коли вони повертають свою зброю проти свого командування, і ми ж неодноразово, і ваші побратими розповідають нам в ветерах про те, що вони там влаштовують справжній самосуд над тими, хто допускає навіть собі думку про дезертирство, чи про те, щоб здатися в полон, і веде навіть про це якісь бесіди, чи думає про це вголос. Такі факти, наскільки вони часті, і наскільки вам відомо про такі тенденції, от принаймні, можливо, від тих, хто все-таки, кому вдається здатися в український полон? Ну, достовірно відомо, що у них вже немає ніяких систем покарань, там, штрафів, там, якихось інших заошкоджень, чи якогось там
гауптвахти чи ями. У них вони не вже не застосовують такі методи. Не актуально. У них вже пішли вхід методи розстрілу. Не хочеш іти в атаку, розстрілюють. Не хочеш іти на позицію, розстрілюють. Щось не виконав, розстрілюють. Тобто, ну, те, що вони вміють ще з Другої світової війни. Які вони вправні воїни, ми знаємо. Без українців ми бачимо, що у них не виходить геть нічого, геть нічого. Вони тільки без українців в своїй армії, як було в Другій світовій, можуть драпати. От що вони вміють здаватися, драпати і бухати. Ви ж подивіться ті перехоплення і ті свідчення, які ми бачили з побратимами серед полонених. Вони ж всі тотально набухані. Вони просто пиячать постійно на позиціях, все в пляшках, коли ми займаємо їхні позиції. Візде, ну, неповага до людей, скрізь алкоголь, ну, страшне, це ж просто, ну, це не воїни, це позорисько. І у них дійсно зараз така ситуація, чому вони почали більше здаватися в полон. Тому що розстріли, відбуваються розстріли. Хтось не пішов в атаку, розстріляли, розстріляли, розстріляли. І у них один вихід, чи драпать, в полон іти, чи повертати зброю, чи бути розстріляними. У них уже взагалі, ну, я не бачу ніяких нормальних шляхів для того, щоб остатися в живих. Тому очікуємо, що вони і повернуть свою зброю, і будуть здаватися, ну і будуть, звісно, помирати в наших полях. Пане Ярославе, була інформація і про те, що вже помітні такі ближні контактні бої навколо Бахмута, то я в цьому контексті хочу вас запитати про цивільне населення, яке не евакуювалося, яке, я так розумію, сидить по підвалах і, власне, як може тримається, тому що ситуація надскладна. Що можете сказати про це і про ту кількість людей, яка ще залишається у місті? Ну, статистика показує, що, на жаль, у всіх місцях, яких запропонували евакуацію, остається 10-15, а в деяких і 20%. Це люди-інваліди, люди, яким нікуди поїхати, ну і, звісно, ждуни. Ждуни, асоціальні типи, колишні зеки, алкоголіки і так далі. Вони зараз дійсно знаходяться, я думаю, всіх уже притомних людей, особливо з дітьми, всіх вивезли. Ті, хто переховуються в підвалах. Ну, вони вже за цей час війни зрозуміли, що таке надійний підвал, де можна ховатися, де не можна ховатися. І в основному знаходяться на промзоні, там, де є бомбосховища ще з радянських часів, які обладнані і системами подачі повітря, ну, які не працюють, але все одно там своїм ходом повітря заганяється і можна хоч чимось дихати. Ну, я думаю, вони виживуть, зроблять висновки, бо вже у всіх навколишніх містах, в Константинівці, в Дружківці, в Краматорську і Слов'янську, от при розмові там з місцевими вже всі розуміють, що таке українська влада, що таке варвари, які прийдуть, все розграбують, всіх уб'ють. Жінок, дітей, нікого не щадячи. Вони всі це розуміють. Я думаю, бахмутці теж це зрозуміли. Хто міг, втік, хто не міг, хай тримаються. Місто ніхто не збирається здавати. Від наших позицій ще кілометрів більше 10. Там на сході трошки більш важка ситуація. Кажуть, що вони увійшли в приватний сектор. Але це дві вулиці, і інформація ще не перевірена. Я думаю, хлопці наші там зберуться і дадуть їм кріпко по зубам. Бахмут як був український, так і буде український. І прийде весна, і в Бахмут ми повернемося і відкинемо ворога аж до самого Донецького. Всі побратими, всі воїни зараз очікують якогось потужного копняка чи потужного удару нашого угруповання саме на напрямку Угледарськ, Бахмут, Авдіївка і Донецьк. А вже ж до Донецького, ну, від нас, ну, практично там 30 кілометрів – це не дуже багато. Я думаю, все можливо.